Всім привіт-привіт! Привідом сьогоднішнього відео був один з ваших коментарів. І хто його написав, відгукніться, будь ласочка, в цьому відео. Пам'ятаєте ось це відео про те, як я вам показувала гумгель з Аврори, і коли в мене щось не вийшло, він щось там клеївся, якийсь був тягучий і тому подібне. Коротше, в мене нічого не вийшло, дуже багато липкості було, я не могла його зітерти. Дівчата, хто написав цей коментар, відгукніться, ви мені дали таку пораду. Змінити попросту знежирювач ось цей. Написала, що з цим ноготком у вас жоден гель нормально не полімеризується. У мене таких проблем з гелями, хочу сказати, не було. А ось цим гелем я працювала, у мене нічого не вийшло. І, якщо чесно, я не пам'ятаю, чи там реально був знежирювач ноготок, чи там був етиловий спирт. Я, в принципі, цю бутилочку використовую для того, щоб туди переливати етиловий спирт. І він добре підходить для того, щоб знежирювати нігті і знімати липкий шар. Тож, якщо чесно, я не пам'ятаю, що там було той раз налито. В принципі, треба ще раз передивитися відео, якщо бажаєте, залишу вам посилання в описі цього першого огляду, передивитися то відео і подивитися реально, що там було налито. І сьогодні я хочу проекспериментувати. Сьогодні 100% там не та рідина, яка намальована на пляшечці. І зараз ми спробуємо ще щось зробити з цим гумгелем. Реально, гумгель має бути без липкості, його або з мінімальною, якщо чесно, я не знаю, в мене немає реально нормального якісного гумгелю. Такий, щоб він не прилипав до пальців, але я бачила відео, що декілька разів, що дівчата просто можуть його ліпити, щось там з ним робити, викладати, то з цим гумгелем у вас точно такого не вийде, бо в нього дуже багато липкості, ви не зможете розкатати його пальцями ні в рукавичках, ні з голими руками, ніде нічого. Тут я вже починаю перелопачувати всі пляшечки, подивіться, я не пам'ятаю, яка з цих пляшечок була відкрита, і шукаю, де та була, що відкрита. До речі, коли буде 3000 підписників на моєму каналі, я розіграю набір для нарощування нігтів. Так що, якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, обов'язково діліться цим відео, щоб скоріше набралися підписники і будете брати участь в цьому розіграші. Хтось з вас отримує мінімальний набір, точніше, не те, що мінімальний, а потрібний набір для нарощування нігтів. Так що ставте лайки, підписуйтесь обов'язково. Чим швидше ми доб'ємо до 3000, тим швидше буде цей розіграш, і ви зможете отримати такий подаруночок. Далі я зроблю підложку зі звичайної бази, ось такої біленької, таку, яку можна буде швидко відідрати від нігтя без пошкодження, якщо у нас з нарощуванням цим чи з експериментами щось не вийде. Щоб можна було швиденько впоратися і дуже довго не сидіти його пиляти. Заполімеризувала то все в лампі і давайте зараз будемо пробувати. А, ще хотіла вам показати, ось подивіться, тут в мене ось така штучка є. Я знімала для вас прямий ефір, робила манікюр і попросту себе порізала. Справа в тому, що коли вже був манікюр і там зовсім трошечки кутикули, її так незручно зрізати, можна попросту зробити ось таке ось. Що з цим робити? Його обов'язково треба обходити фрезою, не треба там пиляти, інакше ви там розпиляєте, якщо ви навіть побачили в клієнта щось таке. Зрізати там також не треба нічого, просто треба так залишити і зачекати деякий час, доки загоїться ось то все, і ось та плямка попросту зійде, відідреться сама без якоїсь неприємних якихось відчуттів для вас. Далі я накачала в помпу знежирювача того. І буду знову пробувати. Давайте і ще візьму ось таку безворсову серветочку, щоб можна було протирати пензлик, адже може там буде багато того гелю, що не потрібний нам буде, в принципі, має десь у нас лежати така. Візьму ось такий пензлик, він не широкий, не завузький, ну такий трохи вузькуватий, але середній, скажімо так. І ним я буду набирати саме цей гумгель. Я змочую його в знежирювачі. На початку я взяла і трошки ось так змочила, зайве стягнула. І думаю, мені буде достатньо для того, щоб набрати цього гумгелю і дуже там не заклеїтись і не прилипнути. В принципі, подивіться, він на початку відділяється непогано, дуже гарно набирається. Звісно, клеїться, він ліпиться взагалі, ну, нереально. Але я набрала. Бачите, немає такої якоїсь зайвої тягучості.
і на пензлик він набрався дуже добре. Далі я переношу це все на ніготь, ось такою доволі величенькою краплею. Краплів достатньо буде для того, щоб зробити укріплення, і протираю пензлик. Не треба мені зайвий якийсь гель, бо він буде попросту бовтатися, і ми не зможемо розрівняти цей гумгель нормально по нашому нігті. Знов знежирюю в крапельку знежирювача, туди спустила я наш пензлик, щоб в нас гумгель не прилипав. І зараз спробуємо його розрівняти, як він буде розрівнюватись. Нагадую, що гумгель, в принципі, має бути такий або мінімально липкий, або взагалі не липкий. Поправте мене в коментарях, якщо я помиляюсь, можливо, вони є різні. Але тут, подивіться, він попросту тягнеться, ну, реально, як гума. Напевно, ми щось не так розуміємо, і гумгель він не тому, що він тягучий, а тому, що він попросту як гума тягнеться, як клей якийсь за пензликом. Я знежирюю цей пензлик, але у мене все одно він дуже тягнеться за пензликом. В принципі, розрівняти то все можна, але він навіть більше тягнеться, ніж полігель. Полігель так не тягнеться. Це коли у вас полігель такий рідкуватий, занадто рідкуватий. З Аліекспрес у мене такі були полігелі, то вони ось так прилипають. Якщо він середньої консистенції або дуже густий, то він такої тягучості не має. Тож я можу лише подумати про те, що це звичайний якийсь китайський полігель. Можливо, дуже рідкий, але ну, ніяк це не гумгель, то не схоже. Але, в принципі, я на цьому не припиняю свою роботу і намагаюся то все, в принципі, підрівняти, як мені потрібно, щоб як мінімум хоч можна з цієї упаковки було робити якесь укріплення нігтів. Так як я вже її придбала, і ви бачили, там пляшечок забагато, вони лежать в мене вже десь місяця два, ну так, десь, здається, місяці два, і вони попросту лежать без толку. І тільки сьогодні я згадала, що треба ж спробувати, так як ви казали, змінити знежирювач. Але то ще під питанням, чи то тут був той ноготок, чи тут був той же самий спирт. Ну, зараз робимо спиртом і подивимося, що у нас буде за результат. Я вже заполімеризувала в лампі і спробую зняти липкий шар. В принципі, воно знімається. На відміну від попереднього експерименту, тоді в мене щось взагалі воно тянулося, не деполімеризувалося. І взагалі якась гума гумою була, просто не хотіла стиратися. Так, липкості забагато і все ж таки остаточна якась липкість там залишається, що мені не дуже подобається, але то, в принципі, ще норм, адже ви будете перекривати там топом. Далі я ось так подовбала свій ніготь і намагалася щось там підковирнути. Пам'ятаєте, в попередньому відео я так підковирювала, і він був якийсь занадто м'який і занадто крихкий. Тут трохи щось все-таки відковирялося, але не настільки, як попереднього разу. В принципі, зробити укріплення не можна. Бачите, все дуже добре тримається. Може, не так, як би хотілося, але користуватися можна. Але ще то треба проекспериментувати часом, як воно буде триматися на нігтях. Як ви бачите, цього разу заполімеризувалося трохи краще, ніж попереднє. Але давайте зараз ми ще з вами спробуємо зробити невеличке нарощування, таке косеньке, нестандартне, не будемо, коротше, його доробляти до кінця, ми просто візьмемо верхню форму зараз, будь-яку форму, і накладемо туди цього гумгелю і спробуємо зробити його ним нарощування на цим нігті, саме цим гумгелем. Подивимося, що в нас вийде краще чи ні. Я маю на увазі краще чи ні від попереднього разу, бо попереднього разу я вже так детально не пам'ятаю, але там в мене, я пам'ятаю, що взагалі нічого не виходило, воно все липло, я навіть два відео знімала, дві рукавички просто викинула, бо вони були дуже такі в'язкі, липкі, що, коротше, я просто не могла зітерти цю липкість, нічого в мене не виходило. Так що цього разу експериментуємо, в принципі, ніби таки ще більш-менш все зітерлося. І давайте зараз зробимо ще то нарощування. Я також накачаю в помпу нашого знежирювача, адже знову доведеться нам попиляти, примокати той пензлик, набирати той гумгель, щоб воно в нас знову-таки не вклеїлося саме в наш пензлик.
Ось таким чином я промокнула то все, щоб можна попросту було тільки набрати з пляшечки нормально нашу краплю. Така прикольна якась консистенція, мені вона дуже подобається, але якби воно не таке було тягуче і липке, то було б набагато краще. Подивіться, воно щось нагадує мед. Мені реально воно попросту нагадує мед і тягнеться, і липне воно просто мед. Можна було цей гель назвати не гум-гель, а гель-мед. То було б 100% його назва, яка говорила про його консистенцію. Ну і далі, подивіться, воно реально і тягнеться як мед. Я бачу вже в цьому цукру дуже багато, яке липне до всього ось таким чином. І тут я намагаюся все розрівняти. Ну так, дівчата, ну я зараз ту консистенцію мосолю туди-сюди, і це 100% полігель, якийсь дешевенький, рідкуватий полігель з Аліекспрес. Тобто гумгель я тут навіть не знаходжу. Можливо, я і помиляюсь, напишіть, які у вас гумгелі, чи вони у вас так само працюють, чи можна попросту скрутити якесь коло пальцем. Пишіть коментарі, дуже буде цікаво почитати. Далі я все то приклала до нігтя, заполімерізувала, і подивіться, під низом настільки багато липкості, і треба добре-добре буде витирати, якщо ви зробите ось таке нарощування, або пройтись там топом без липкого шару, щоб то не протирати, а чисто замазати. Але хочу сказати, що цього разу воно заполімерізувалося набагато краще, і воно має таку жорсткішу форму, що, в принципі, дає можливість нам його використовувати в нарощуванні. Так, по самим краям, по боковим паралелям він все ж таки гнеться, але то за рахунок тонкого шару. Якщо це враховувати як підложку, то це, в принципі, нормально. Якщо нанести тонкий шар звичайного гелю, він також буде ось таким чином гнутися. Щоб він був доволі жорсткий, треба набрати доволі гарну таку краплю, гарний шар нанести, щоб він не згинався і мав саме ось цю жорсткість, що притаманна гелям, які дають нам укріплення нігтів. Ну, ось такий, в принципі, експеримент, потрошечку-потрошечку ми спробували, і, в принципі, можна десь використати цей гумгель. Але, якщо чесно, я б його не рекомендувала, і він мені не дуже сподобався. Хочу сказати, напевно, все ж таки, знежирювач був у мене від ноготок, але я ще подивлюсь, передивлюсь відео, ви також передивіться відео, топ-кольору буде нашої рідини, зрозуміло, якщо він буде трохи фіолетового кольору, то тоді був там знежирювач реально ноготок, а сьогодні в нас був просто етиловий спирт. Так що ось такий сьогодні знову був третій експеримент з цим гумгелем. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, як справи з цим у вас гумгелем, як справи з другим гумгелем, що у вас взагалі виходить і де, коли ви його використовуєте. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, до зустрічі в нових відео.